Процес переходу до споживання твердої їжі має бути поступовим, із використанням ніжного мусу та розмочених у воді крокет. Як розмочувати крокети? Насипте в миску необхідну кількість корму. Додайте теплої води у пропорції 1 до 2 та залиште суміш на 20 хвилин. Розімніть корм виделкою до утворення текстури, схожої на кашу. Перевірте температуру, щоб корм був не дуже гарячий перед тим, як давати кошеняті. Поступово зменшуйте кількість води, щоб кошеня звикало до споживання твердої їжі. Спробуйте також дати кошеняті вологий корм.